8 вересня відзначається День фізичної культури і спорту в Україні. В районах та містах обласного значення Харківської області з нагоди свята будуть проведені спортивні вікторини, майстер-класи, змагання з олімпійських та неолімпійських видів спорту, присвячені Дню фізичної культури і спорту в Україні серед різних верств населення. Урочисті прийоми керівництва районних державних адміністрацій та міст обласного значення з ветеранами спорту, тренерами, керівниками та членами громадських районних спортивних організацій, фахівцями спортивного руху. Також будуть організовані фотовиставки, виставки науково-художньої літератури на тему «Досягнення українських спортсменів на європейському та світовому рівнях». В рамках відзначення Дня фізичної культури і спорту буде проведено всеукраїнський олімпійський тиждень та олімпійські уроки, зокрема проведення відкритих уроків, перегляд кінофільмів про історію розвитку олімпійського руху в Україні. У суботу, 8 вересня, в парку імені Горького відбудеться спортивна ярмарка, на якій будуть представлені види спорту, які розвиваються на Харківщині. Будуть проведені майстер-класи, показові виступи команд. Також у селищі Малинівка Чугуївського району Харківської області відбудеться великий ярмарок «Свадьба в Малинівці», в рамках якого відбудуться спортивно-розважальні заходи. З нагоди Дня фізичної культури та спорту в Україні протягом тижня планується зустріч керівництва обласної державної адміністрації з кращими спортсменами Харківської області, які досягли високих результатів на міжнародних змаганнях протягом 2018 року, та їх тренерами, та вручення їм грошових винагород. В этом году харьковчан ожидает масса сюрпризов, много нового. В том числе мы запартнерились, можно так сказать, с проектом Junior Z, который возглавляет Александр Педан. Он тоже будет на мероприятии, поэтому всех фанатов, может быть, так сказать, его мы в том числе приглашаем в парк Горького. С 11 до 18 вечера непрерывно будут проходить мастер-классы, презентации видов спорта. Можно будет попробовать поиграть в те или иные виды спорта, а их будет порядка 100. Можно будет записать своих детей на занятия по тем или иным видам спорта в секции. Можно получить консультацию опытных тренеров, сфотографироваться с олимпийскими чемпионами. Ну и поучаствовать в квесте, который будет также организовывать компания Junior Z. Будет организован так называемый матч всех звезд по игре в флорбол. Соответственно, будут разделены две команды. Команда организаторов мероприятия и команда людей, которые пройдут обучение этой игре. Поучаствуйте во флешмобе, который будет на приоткрытии вместе с олимпийцами, сделать утреннюю зарядку, получить заряд позитивных эмоций. Флешмоб будет в 11:00, сразу же после церемонии открытия, которая продлится не более 10 минут. Локации традиционные, это спортивная зона в основном у нас задействована, то есть это футбол, баскетбол. В прошлом году было там находилось сумо, да, собрали хорошие соревнования, провели очень зрелищные, интересные. И, конечно же, центральная аллея парка Горького, основная масса спортивных федераций будет располагаться там.